Засідання координаційної ради з призначення стипендій обдарованим дітям розпочалося об 11-й. На розгляд було представлено більше 60 кандидатур претендентів на міську стипендію за кількома напрямками. Интеллектуальный потенциал, интеллектуальное направление. То есть те дети, которые показывают результаты в интеллектуальных конкурсах и представляют наш город в области и на Украине, именно защищая направление интеллектуального. В первую очередь это предметные олимпиады и Малая академия наук. Следующее направление, тоже условно мы его назвали художественно-эстетическое направление. Здесь дети, которые рисуют, что-то умеют делать красиво руками, танцуют, поют, играют на музыкальных инструментах. И следующее направление, тоже условно третье, это спортивное направление или психомоторное. Представлення претендентів на стипендію кожному з напрямків супроводжувалось аргументами, чому варто включити до цього списку саме їх. Ті кандидатури, які тут представлені за напрямком інтелектуальний напрям, я вважаю, що всі вони гідні отримувати міську стипендію. Вони справді гідні, тому що діти не просто вони взяли участь, вони ще були учасниками відбіркових зборів, які були підготовлені до участі в всеукраїнських олімпіадах. Нічого не має проти спортивних танців, бальних танців. Да. Ну, футбол – це вид, тобто в місті, і два футболіста на стипендії – це, ну, ребята таланти. Да. Комісія повинна була відібрати з 90 поданих кандидатур 54. Саме такою була кількість стипендіатів минулого року. Але для обговорення на засідання винесли імена 60 найобдарованіших школярів міста. Здобутки кожного виявились вагомими, тож відмовити комусь із них у стипендії члени комісії не змогли, зазначивши, що це буде несправедливо. І вирішили звернутися до міського голови та депутатів з проханням призначити стипендії для усіх 60 дітей, які пройшли попередній відбір. Олександр Брикало відразу підтримав таке прохання. Радує, що год із года количество обдарованих дітей у нас в городі все більше і більше. Понятно, що це, відповідно, тягне за собою якісь фінансові дополнительні розходи в місцевому бюджеті. Но, как говорил Павел Иванович на осмотре нашей гимназии, мы должны понимать, что это не финансовые расходы, это наши инвестиции в будущее. Стипендія Мирноградської міської ради для обдарованих дітей складає 245 гривень на місяць. Отримують її учні з березня по грудень включно. І якщо минулого року на виплату стипендій з міського бюджету виділяли 136 тисяч гривень, то тепер виникла потреба у збільшенні суми. Голова координаційної ради Тамара Прокопова задоволена, що цьогоріч ще більше талановитих юних жителів Мирнограда отримуватимуть фінансове заохочення. Підкреслюю, хоч щомісячна сума невелика, діти дуже пишаються, що є стипендіатами міського. Ради. І це для них стимул далі розвиватися, виборювати перемоги та прославляти рідне місто. Прийшли к єдиному мнению, що потрібно увеличити фінансування. І в цьому нас підтримав і міський голова, і управління фінансів. Тому ми закінчили свою роботу нашої комісії з улыбкой і з радістю, що цю радість діти відчують всі 60 чоловік. Крім того, на засіданні вирішили виплатити одноразову грошову допомогу у розмірі 1000 гривень чотирьом найобдарованішим 11-класникам Мирнограда.